Ранкові новини всередині часі. У студії Олена Кименяш. Вітаю. Пам'ять в'язнів нацистських концтаборів вшанують сьогодні у Хмельницькому. Захід розпочнеться об 11-й годині біля братської могили військовополонених. Вона знаходиться на території військової частини у мікрорайоні Ракове. За часів Другої світової війни тут розташовувався концтабір «Шталаг-355». За словами провідного наукового співробітника Хмельницького обласного краєзнавчого музею Сергія Єстюніна, під час окупації тут загинуло майже 65 тисяч людей. Понад 10 випадків загорянь сухої трави гасять надзвичайники краю щодня. Про це нам повідомив речник Державної служби з надзвичайних ситуацій області Андрій Козак. За його словами, необачно кинутий недопалок чи спалювання минулорічної рослинності може призвести до масштабних пожеж у екосистемі. Окрім загрози життю і здоров'ю людини, пожежа завдає шкоди довкіллю. Вітер може рознести цю пожежу і на лісові масиви, і на лінії електропередач, і на житлові будинки. Головний збиток від спалювання сухої рослини – це збиток довкіллю. Це тяжкі метали, це загазованість повітря, це шкода здоров'ю, по-перше. І по-друге, якщо, не дай Бог, ця рослинність перейде на ліс або на житлові будинки, або приватний сектор, то збитки вже можна рахувати тисячами і тисячами. Мисті присвятили чергову експозицію у Державному історико-культурному заповіднику «Межибіж». Як розповідає його директор Олег Погорілець, миска, виготовлена на початку 19 століття, була віднайдена археологами під час минулорічних досліджень. Миска виконана у техніці ритування. Нині у такій техніці працюють тільки майстри з Косова. Знахідка для музею важлива, переконує Олег Погорілець. Вона підтверджує, що Меджибіж був містечком гончарів. Експозицію можна оглянути до кінця місяця. Всі знали, що Меджибіж – це гончарний, це гончарне місто, де величезні ярмарки, де продавалися тисячі і тисячі посуди. Але як виглядала меджибіжська миска, ми не знали. Цікавинка цієї миски, що вона виготовлена в техніці ритування. Ну, зараз така техніка тільки використовується косівськими майстрами. І тепер ми можемо поспорити з Косовом, в кого раніше була використана ця техніка. Пізніше, вже в травні місяці, коли у нас в 20-х числах буде проводитись фестиваль, гончарний фестиваль, ми гончарі будуть виготовляти репліки цієї миски і, зрозуміло, потім вони прикрасять фонди нашої фортеці. До спорту. Троє вихованців Хмельницької спортивної школи «Самсон Право» брали участь у чемпіонаті України з українського рукопашу «Спас» у Запоріжжі. Для 10-річних бійців це були перші змагання, каже їхній тренер Вероніка Оседлевич. Крім того, говорить наставниця спортсменів, український рукопаш «Спас» має дещо інші правила, ніж традиційний рукопашний бій. Тому до призових місць дісталися двоє із трьох учасників чемпіонату. Результати непогані, навіть краще, ніж я очікувала, так як ми вперше виступали по цій федерації. Шувера Ілля у нас трошечки пролетів хлопчик, але нічого, перший раз можна. Божик Дмитро зайняв перше місце, він переміг у трьох поєдинках. Шумейко Максим у нас зайняв друге місце, він теж переміг двох чоловік, але останній бій, так як правила трішки відрізнялись від нашого виду спорту, не можна було бити в захваті. Він, на жаль, наносив ці удари по звичці, як він сказав, і тому останній бій, фінальний, він програв. Спортсмени всіх вікових груп з районів та міст Хмельниччини сьогодні бігатимуть крос. О півдні в лісовому масиві в Хмельницькому районі стартує чемпіонат області з легкоатлетичного кросу серед юнаків, дівчат, юніорів, молоді і дорослих, повідомив головний суддя змагань Микола Балицький. Дистанції для учасників відповідно до віку і статі. Наймолодші спортсмени долатимуть 500 метрів пересічною місцевістю, найстарші – 5 тисяч метрів. Наразі це все. Усім вдалого дня!